зберегти пам'ять у кінострічці. На честь до Дня захисників України містянам презентували фільм «Моя війна. Два життя» Василя Сліпака. Автори стрічки показали два контрастні світи, в яких жив герой. Один сповнений духу паризької опери, другий переносить глядачів у Донецьку область на лінію фронту між українськими військовими та проросійськими сепаратистами. Як оперна зірка раптом опинилася в окопах Донбасу та що її туди привело, бачила Наталя Галецька. Після моїх останніх подорожей активних, так, я зрозумів, що Україна все ж таки буде залишатися на моєму паспорті. Це фраза із кінострічки «Моя війна. Два життя» Василя Сліпака про життєвий шлях героя України та оперного співака стала майже пророцтвом. Він усе життя підтримував Україну та мав активну громадянську позицію, пригадує директор школи, де навчався сам Василь Сліпак. Я тоді був головою руху нашої школи, я ще не був директором. І я їх брав на всі мітинги. От вони ходили, будучи в 10 класі. Ну, я хочу сказати, що він йшов попереду, заспівував. А от друг дитинства та сценічний товариш пригадав Василя Сліпака таким, яким його не висвітлили навіть у документальній кінострічці. Журба за товаришем в Яреми Кордуби не зникла й досі. А він худий був, як поступив у консерваторію. Запитався Ярема, може мені там треба дівчата, я худий і не маю м'язів, все. Я йому подарував такий еспандер, позичив на півроку. А потім він трошки змужнів, і фільми ми вже бачимо зовсім іншого Василя. Майже усі використані матеріали, що висвітлювали постать Василя Сліпака, вже були оприлюднені на телебаченні або в інтернеті. Та рідний брат оперного співака переконаний, у єдиному фільмі постать Василя неможливо відкрити повністю. Ще, напевно, треба буде не один фільм зняти і дослідити це все, тому що ми ще там до кінця не знаємо всі ці моменти перебування на фронті, як це все відбувалося, які обставини загибелі. Ми до того ще просто не дійшли, але тішить то, що Василь ніби жив, його то, що він хотів, воно продовжує жити. Та ще прижиттєві слова Василя Сліпака про війну й досі залишаються актуальними. Дякуючи допомозі і браком саме офіційної позиції саме Києва, що тому вона ще досі триває. Наталя Галецька, Віталій Ільчишин. Правда тут.